Новини на телеканалі «Миколаїв». Вечір добре. Отже, ми розпочинаємо. Водохрещі відзначили в Миколаєві. Віряни прийшли до храмів освятити воду, після чого в середмісті відбулася хресна хода до спеціального пірсу на Нижній набережній. Що було далі, бачив Олександр Гордієнко. Від ранку в кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці та соборі Каспарівської ікони Божої Матері відбулись богослужіння. Віряни освятили воду, помолилися. Хресна хода пройшла вулицею Лягіна, Інгульським спуском та завершилась на Нижній набережній, де митрополит Пітірім провів святковий обряд посвячення водойми. Благовоління Боже в тому, щоб Син Божий сповнив самою головною місію – спасіння рода християнського. Для хрещенського купання на Нижній набережній обладнали спеціальну зону. Серед бажаючих випробувати свій організм на міцність – Олег. Каже, купається на водохреще вже не вперше. Запевняє, захворіти під час водних процедур в цей день неможливо. Дуже прекрасне відчуття. Очищення. Да, очищення вийшло. Ребят, всім рекомендую. З хрещенням всіх. Раніше вже ныряли? Це вже шостий рік. Ми з друзями збираємося. І от всі в місті. Хтось прийшов зануритися до річки один, хтось з друзями, а хтось цілою сім'єю. В цьому році ми перший раз, ми вирішились, нам дуже подобалось, ми в восторгі. Тепер я думаю, що це буде наша хороша традиція і ми будемо слідувати її. Занурення відбулись під наглядом водолазів. Рятувальники залучили спеціальну техніку. За правопорядком стежила поліція, чергували медики. Все під контролем. Служб, ніяких випадків не було задіяно, контролюємо купання людей, на пірсі оказуємо допомогу, виходять, заходять люди в воду, ніяких випадків не зафіксовано. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Здоров'я підкачало. Заводський районний суд міста Миколаєва не зміг обрати міру запобіжного заходу для депутата міськради Ігоря Копійки. Під час слухання затриманому стало зле, і після огляду лікаря адвокати подали клопотання про перерву в засіданні. Швидку викликали для іншого фігуранта справи Вадима Фолтіна, однак Ігор Копійка повідомив медикам, що теж почувається зле. Про стан здоров'я підозрюваного під час слухання судді повідомила лікар, яка й оглядала депутата. У нього болить голова, головокружіння, серцебиття. Ну, ми його оглянули, зараз я вам скажу, в 16:25. Підвищений тиск, підвищене серцебиття. Допомогу ми йому оказали, але йому не краще. Він нуждається в госпіталізації в стаціонар. І ми зараз готові ждемо конвой вести його в лікарню. Продовжувати судове засідання він не може. Адвокати Ігоря Копійки підтримали таке рішення лікарів, однак прокурор висловила сумніви, що діагноз не дозволяє затриманому брати участь у слуханнях. І наполягала на тому, щоб суд продовжив розгляд клопотання про обрання міри запобіжного заходу для депутата. Звертаю увагу, що у режимі ІВС та в режимі СІЗО також є умови для надання медичної, належної медичної допомоги, та суд може зобов'язати провести обстеження та надати медичну допомогу підозрюваному. Тому відсутні будь-які підстави на даний час направляти підозрюваного на стаціонарне лікування. Однак адвокат затриманого продовжував наполягати на тому, що його підзахисному необхідно саме стаціонарне лікування. Виходячи з пояснень лікаря, сумніву немає, що це лікар, який зазначив, що неможливо продовжити і необхідно перш за все надати медичну допомогу, а після цього вже розглядати клопотання. Вислухавши всі сторони, суддя Зінаїда Сухаревич ухвалила зробити перерву в засіданні до 12 години 19 січня. Таким чином, о 19:20 завершилися 72 години тримання під вартою Ігоря Копійки, що виділяється слідству для обґрунтування затримання, і суд його відпустив. Бурхливе невдоволення з цього приводу висловили присутні в залі суду активісти. Копійку за грати! Копійку за грати! Копійку за грати! Вони почали чинити опір конвойним і не давали випустити Ігоря Копійку. Кілька годин депутат перебував у кімнаті конвою, а вже вночі 19 січня, близько пів на другу, депутата вивезли із приміщення суду через чорний хід, звідки він поїхав на легковому автомобілі. У призначений час депутат до суду не з'явився. Адвокати згодились пояснити причини відсутності свого підзахисного, якщо слухання відбуватиметься у закритому режимі.
Я попрошу проводити судове засідання в закритому режимі, бо буду продовжувати персональні дані щодо стану здоров'я і місця знаходження мого клієнта. Тому персональні дані не підлягають розголошенню, зараз знаходиться преса, публікація і оголошення щодо стану здоров'я здорового виконання. Клопотання адвокатів суддя задовільнила, вже за кілька хвилин повідомила пресі про безстрокову перерву у засіданні. Наталія Яковсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. $200, аби уникнути відповідальності, намагався дати поліцейським водій автомобіля ВАЗ, якого вони вночі зупинили за порушення правил дорожнього руху. Сталося це в центральному районі Миколаєва на вулиці Клубній. Ну, серйозно, ребята. А зараз вам прямо тут на місці брали, що, блін, серйозно. Що, да? Я не говорю, це вон наказуємо для тебе. Ну, я понимаю, блін, не надо за цього говорити, я тебе говорю, не надо. Під час перевірки документів патрульні запідозрили, що чоловік може бути у наркотичному сп'янінні. Водію було запропоновано пройти медичний огляд на стан сп'яніння, на що водій зізнався, що нещодавно він вживав наркотичні речовини та почав пропонувати інспекторам неправомірну вигоду у вигляді $200 США за нескладання на нього адмінматеріалів. Патрульні поліцейські склали на водія адмінпротоколи, викликали слідчо-оперативну групу, яка і вирішуватиме подальшу долю чоловіка. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Гепатит А та кір у Миколаєві. Скільки хворих та чи є вакцина? Чи буде в лікарні швидкої медичної допомоги томограф? На ці та інші питання відповіла під час брифінгу начальник міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Як вирішити ситуацію з відсутністю томографа в лікарні швидкої медичної допомоги? За інформацією головного лікаря, таке обстеження потребують більше 1000 пацієнтів на рік. Проте обладнання дороговартісне – 25-30 мільйонів гривень. Управління охорони здоров'я звернулося до міського голови з пропозицією вкласти договір з приватними підприємцями, які мають томограф. Це надасть можливість зекономити та надати пацієнтам повноцінне обстеження. З бюджету виділятиметься 700 тисяч гривень на рік. За рахунок цього хворі обслуговуватиметься безкоштовно. Така закупка послуги допоможе нам і уникнути додаткових розходів з бюджету і вирішити питання, яке дійсно стоїть зараз нагально перед жителями нашого району обслуговування. Тому ми вийшли з цієї пропозиції на нашу профільну комісію, написали такого листа, підрахували, вивчили досвід наших сусідів. Ірина Шамрай також ознайомила журналістів з епідеміологічною ситуацією в місті. На сьогодні зафіксовано 93 випадки хворих на гепатит, серед них 21 дитина. На стаціонарному лікуванні знаходиться 50 дорослих та 9 дітей. Захворювання зареєстровані в 9 навчальних закладах Миколаєва. Там, кругом проведені протиепідемічні заходи, говорити про те, що там хворіють колективи, ми не можемо, тому що зареєстровані поодинокі випадки. При цьому Ірина Шамрай зазначила, що джерело захворювання досі не знайдено, хоча лабораторні дослідження тривають. Аби не захворіти, порекомендувала дотримуватися правил особистої гігієни. Єдиний метод профілактики є у нас від гепатиту А – це виконання особистої гігієни, коли люди повинні мити руки, тому що передається воно побутовим шляхом, фекально-оральним шляхом, і необхідно вживати кип'ячену воду. Якщо будуть виконуватися елементарні санітарно-гігієнічні умови, то цей спалах він припиниться. Також можна зробити щеплення. Проте вакцину пацієнт має купити за власні гроші. У свою чергу щеплення від кору дітям роблять безкоштовно. Наразі в медзакладах є 264 препарати. Очікується ще 5 тисяч доз. У нас такого ажіотажу немає, тому що у нас якось більш відповідально відносяться батьки до здоров'я своїх дітей і щеплюють їх вчасно. Тому у нас немає такого, як в Одесі, що зараз закриваються школи, нещеплені діти не відвідують. Якщо є, і про це свідчить і захворюваність, що в нас немає, якщо навіть в класі захворіла дитина, то немає, що хворіє весь клас. Це поодинокий випадок, і, як правило, всі ці випадки діти нещеплені. Окрім цього, начальник управління охорони здоров'я зазначив, що медзаклади наразі 100% забезпечені вакцинами проти дифтерії та правця. Щеплення робиться коштом держави. Останній випадок правця був зафіксований у 77-річного жителя Нового Бугу в грудні 2017 року. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 19:00, тоді побачимось.